Выбирал слова и выражения, комментируя ситуацию на Востоке, глава СБУ. Василий Грицак призвал не драматизировать ситуацию. По его словам, говорить о захватах госучреждений и силовом разгоне мирных акций нет оснований. Нет ни задержанных, ни пострадавших. Люди мають право з одного боку висловлювати свою позицію, громадянську позицію. Тому не драматизуйте ситуацію, я прошу вас. Я не бачу такого, що хтось когось там розганяв. Були затримані люди, з ними проведена була робота і їх відпустили. Ми не можемо допустити того, щоб по вулицях наших мирних міст і сіл люди гуляли зі зброєю. Людям потрібно теж роз'яснювати. Ніхто ще не збудував демократію махновським способом, розумієте? Коли батько Махно, тачанка, кулемет і повний вперед.